Постановът Централния въпроси комисии ви 24 листопада 2002 року, номер 1264, про резултати виборів президента України 21 листопада 2004 року, та брання президента України скасувати. Постанова Центральної виборчої комісії 23 листопада 2004 року номер 1265 про оприлюднення результатів виборів президента України скасувати. Зобов'язати Центральну виборчу комісію призначити повторне голосування по виборах президента України в строк, встановлений частиною 1 статті 85 Закону України про вибори президента України, обчислюючи його з 5 грудня 2004 року. Відчуття передати неможливо. Ми перемогли. Український народ переміг. Ющенко! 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 Sorry? The court's message to Ukraine was that the law in Ukraine exists and nobody have the possibility to beat the law or, and to do something illegal, and he will be punished. Ющенко! Ющенко! На Майдані. І це вже, друзі, можливо, буде... Я думаю, що ці слова я сказав виключно для того. Ми повинні і подали руку солідарності. Так формується. Ми вимагаємо від Леоніда Кучми негайної відставки уряду Януковича. Найдіть собі мужність, зробіть цей крок. І пане Януковичу, і пане Кучма. Не мучте цю націю, не мучте цей народ. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Наші вороженьки. Верховный суд признал эти выборы в то время, когда находилась толпа с оранжевыми флагами. То есть это, опять-таки, я считаю, как давление на судей. Будет стоять до тех пор, пока мы не получим отставку правительства, отставку ЦВК и формирование нового ЦВК и назначение дня перевыборов. Три вещи, которые мы сегодня формируем как свои требования. За эти 12 дней мы изменили нацию. Это другая страна, это другие люди, это граждане. Это, может быть, самые важные чувства, которые сейчас мною одолевают. За величезную допомогу и за величезне терпение, яке вони виносят все эти 12 дней разом с вами. Але у меня до вас прохання.
суддя Верховного. Три необхідні речі, і ввечері збираємось тут. А зараз я віддаю сцену митцям, як завжди ми це робили. І ще раз святом вас найкраще побажання.